Так, відповідно до підсумків цьогорічного конкурсу екологічних громадських ініціатив, у нас було всього проголосовано за, ну, голосували за 111 проєктів, було віддано 49, ну там майже 50 тисяч голосів, це у 1,7 рази більше, ніж минулого року. Статистика, ну, дуже радує, незважаючи на те, що там громадам завжди нелегко, непросто залучити мешканців, щоб вони голосували. Бачимо такі результати. Далі, ну це десь в розрахунку за один проєкт, там 430 голосів було віддано. Це більше, ніж за всі наші проєктні ініціативи, за бюджет участі, за шкільний громадський бюджет, з розрахунку за один проєкт. Сьогодні на робочій групі було розглянуто всі переліки проєктів за рейтингами. У нас було три таких списки рейтингових. Це окремо села, сільські територіальні громади, селищні територіальні громади та міські територіальні громади. Відповідно до розподілу фінансування у нас було визнано переможцями 7 сільських проєктів, ініціатив, 7 селищних та 27 міських. Чому так? Тому що у нас іде фінансування з обласного бюджету з розрахунку на кількість населення, що проживає на тій території. І вперше за історію екологічних ініціатив цього конкурсу у нас міста нарешті перемогли і вибороли собі фінансування на реалізацію своїх ініціатив. Із 45 громад, які взагалі подавали проєкти, 17 є на сьогоднішній день переможцями. Звичайно, були у нас деякі пропозиції громад для того, щоб змінити умови саме розподілу фінансування. У нас цього року вперше ми розподіляли всі громади, тобто на три списки, на сільські, селищні, міські. І тому вперше на ці три списки так рахували, розподіляли фінансування. Тому, ну, всі якби пропозиції робоча група врахувала. Будемо це враховувати з наступного року при проведенні екологічних ініціатив. Загалом результати досить хороші, навіть вражають. А на 20 тисяч більше голосів, ніж минулі роки, це досить багато. Тому можна сказати, що конкурс проведено успішно. Будемо тепер сприяти тому, щоб виділили фінансування вчасно. І нагадаю, що до кінця цього року громади мають реалізувати всі екологічні ініціативи. І в нас є за умовами, якщо якась громада не може це зробити, ну, тобто не може реалізувати проєкт, то ми обираємо за рейтингом наступну громаду. Тобто ще є шанси, так би мовити, з резервного списку в інших громад щось реалізувати.